Детальний роздум та богословсько-практичний аналіз 37 та 73 псалмів. 1. Земний розпач, новини та спокуса несправедливістю. У теперішній важкий час щоденний інформаційний простір переповнений новинами про корупційні схеми, незаконне збагачення, свавілля та кричущу соціальну несправедливість. Людина, яка чесно і важко працює, щодня стикається з важкою реальністю, де беззаконники, рухаючись по головах інших, за одну мить здобувають колосальні статки. Це не чесні заробітки, а надбання, отримані нечесними та злочинними шляхами. Коли бачиш подібне неодноразово і в усіх сферах життя, дух людини пригнічується. З'являється відчуття глибокої обиди та втоми, ти віддаєш усі сили, важко заробляєш на прожиття, а ті, хто живе беззаконним життям, отримують такі багатства, яких чесній людині не заробити й за кілька життів. Особливо гостро це відчувається зараз, коли наша держава переживає надскладне становище. Спочатку це викликало подив і шок, але з часом подив зникає, залишаючи лише важкий осад. Проте ця проблема не нова, вона існувала й тисячі років тому, за часів псалмоспівців Давида та Асафа. Господь через своє слово відкриває нам їхній досвід, щоб розрадити, заспокоїти наші серця та навчити правильно реагувати на навколишнє беззаконня. 37-й псалом, написаний Давидом, та 73-й у масорідській нумерації 72-й псалом, написаний Асафом, говорять майже про одне й те саме, про спокусу заздрістю до нечестивих та про кінцеву Божу справедливість. 2. Стан нечестивих проти долі праведника. Псалом 37 починається із заклику Бога до нашого серця: «Не дратуйся через злочинців і не заздри тим, хто чинить беззаконня». Причина цього застереження проста: вони, мов та трава, незабаром будуть скошені і зів'януть, як зелена пагінці. Якби вражаюче не виглядало їхнє сьогодення, їхнє майбутнє позбавлене Божого благословення. Асаф у 73-му псалмі детально описує внутрішню боротьбу віруючої людини. Він відверто зізнається: Бог дійсно добрий до Ізраїлю, до тих, у кого чисте серце. А я трохи не спіткнувся, трохи не посковзнулися ноги мої. Асаф розповів про свій стан, бо позаздрив високомірним, коли побачив благоденство нечестивих. У чому ж полягає це бачення нечестивих із земної точки зору? Вони живуть безбожним життям, але не зазнають тяжких страждань до самої смерті. Їх не торкаються звичайні людські злидні і важкий труд, яким щодня виснажуються прості люди. Їхня гординя стала для них як намисто або пишний одяг, а їхній язик зухвало ходить по землі, розповсюджуючи зверхність. Бачачи їхній успіх, навіть недосвідчені люди тягнуться за ними, починаючи сумніватися в Бозі і питати, як дізнається Бог. Хіба Всевишньому щось відомо? Вони самовпевнено накопичують багатства на віки, не відчуваючи жодних утисків. Дивлячись на це, праведник, який намагається жити чесно, служити Богові та зберігати чистоту серця, починає ставити собі болючі запитання: чи не надарма я зберігав у чистоті своє серце і умивав у невинності свої руки, щодня зазнаючи ударів та докорів? З'являється спокуса спитати самого себе: а чи є взагалі Бог? Чому панує така несправедливість, коли одні надзвичайно багаті, а інші, наприклад, самотні пенсіонери, ледве виживають і не мають від кого чекати допомоги? 3. Духовне переломне значення, досвід Божого святилища. Перелом у свідомості псалмоспівця Асафа стався тоді, коли він увійшов у Боже святилище. Взявши духовну паузу і подивившись на світ крізь призму Божого Слова та вічності, він зрозумів кінець цих людей. Незважаючи на величезні накопичення, статки беззаконників є ілюзією. Життя людини не залежить від достатку її майна. Прикладом цього є заможні люди світу, як от відомі мільярдери чи магнати, які, навіть маючи змогу проводити найдорожчі операції та неодноразово змінювати органи, все одно не можуть переступити межу, визначену Богом, і залишають усе своє багатство на землі. Кінець нечестивих – це раптова загибель та духовна катастрофа. Вони зникають, як дим і як краса луків, що швидко в'яне. Натомість праведник, навіть маючи небагато, перебуває під постійною Божою опікою. 4. Практичні настанови для збереження миру в серці. Щоб не втратити віру та зберегти внутрішній спокій серед пануючого беззаконня, Бог закликає нас до конкретних духовних дій – зберігати спокій і не дратуватися. Роздратування та гнів руйнують насамперед того, хто їх відчуває, і не змінюють загальної ситуації у світі.
Потрібно віддати все в руки Господні, бо Він прокладе правильні стежки. Покладатися на Господа та творити добро. Навіть коли навколо чиниться зло, віруюча людина має жити на землі, зберігати вірність і радіти в Господі. Він виконає бажання серця, не примхи, а справжні, життєво необхідні потреби. Бути задоволеними тим, що маємо. Апостол Павло закликає бути задоволеними, коли є їжа та одяг. Бог перевіряє людину в малому, якщо ми вірні і вдячні у малому достатку, Він довірить нам більше. Якщо ж ми нарікаємо у малому, то як зможемо правильно розпорядитися більшим? Пам'ятати про Божу опіку. Давид свідчить із власного довгого життя: «Я був молодий і постарів, але не бачив праведника залишеним, ні його нащадків, які просили б хліба». Бог знає про кожну нашу потребу, і навіть усе волосся на нашій голові пораховане. Дивитися на власне серце, а не на інших. Ми особисто не можемо змінити всесвітнє свавілля, але відповідаємо за свої вчинки, свої мотиви та стан свого серця. Висновок: прожити це земне життя без Бога, особливо у такі важкі і буремні часи, надзвичайно важко. Але Господь є нашим умиротворенням, нашим спокоєм та нашою твердинею. Його мир у серці – це єдине справжнє джерело сили, яке дозволяє не заздрити тим, хто багатіє незаконно і йде по головах інших. Мале майно праведного краще за велике багатство багатьох нечестивих, бо сила нечестивих буде зламана, а праведних підкріпить Господь. Будучи впевненими у Божій справедливості та Його вічній любові, ми можемо спокійно проходити дні нашого земного життя, надіючись на Нього, уповаючи на Нього та прославляючи Його ім'я.